Буде багато різноманітних заходів і дитячих гулянок, і показів новорічних мультфільмів під відкритим небом, вертепи, колядки і різні заходи благодійні. Також в кінотеатрі буде благодійний пункт прийому допомоги для дітей, які знаходяться у наших дитячих будинках. Спробуємо цього року вперше провести такий соціальний марафон і, власне, зібрати кошти на придбання обладнання для дитячої міської лікарні, що пов'язано з допомогою дітям, які мають вади здоров'я, власне, після народження.